Яворівський пиріг, яворівську забавку та жовківську звізду внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини. Це вперше до національного переліку увійшов мистецький досвід галицьких умільців, і на наступному засіданні національний перелік може поповнитися ще на десяток елементів. Серед них іще один мистецький досвід зі Львівщини – традиція глинянського візерункового текстилю, або ж відомий у народі глинянський килим.